Натура є основою, живописом. Взагалі натура є основою, це той фундамент, на якому будується будь-яке мистецтво образотворче. Бо можна кращих результатів досягнути тоді, коли ти дійсно освоїв, знаєш композицію, знаєш натуру, ти відчуваєш настрій, ти відчуваєш стан. От коли в тебе це все є, то ти опануєш все решта дуже легко. Художник, коли малює з натури, йому потрібний хтось, хто позує. А вона, ця натура, ці краєвиди досконалі, ми завжди до твоєї диспозиції. Будь ласка, малюй мене, але вмій бачити. Ось, вмій побачити, бо не кожен бачить мене. Тої краси, яка часом під ногами, кидають пляшки туди і кидають одноразові кілішки свої. Люди просто вже чисто здеградували. Немає значення, що ви малюєте. Можливо, як, чи це буде переконливо, чи це буде живе. Якщо вам вдається художнику створити образ того, що він хоче малювати. Образ це може бути з людини, це може бути з якихось польових квітів, це може бути краєвид, знову ж таки. Образ, це може бути гірський пейзаж, краєвид. Образ, не копіювати, скопіювати нічого неможливо. Хто копіює, той засушує роботу, робота робиться мертві. І більше нічого, це ж натура, якщо. А якщо з фотографії, то вже предмет про мистецтво, взагалі розмова про мистецтво може зупинити. Якщо ми починаємо говорити про змальовки з інтернету чи з фотографії, тут все, тема. Закінчено. Так що от живопис – це робота з натурою. У нього все-таки більше барв і більше якби, кольорова гама, там колорит інакший. Це, ну, звичайно, якщо, наприклад, це було весною, коли цвітуть дерева, там це теж цікаво і, напевно, неповторно. Але осінь, як правило, вона всюди хороша, де би ти не поїхав, і там завжди можна щось вибрати для художника і скористатися тим. У мене, якби як автора, то найбільше є осінні пейзажі. Все-таки, якщо я так дивлюся в майстерні, то осінь є дуже багато. Що часом треба на виставку дати весняні роботи. Ну, весняні в мене є це, але не настільки, як осінні. І зимових так само, зимою є проблема з тим, що і в руки холодно, і, скажімо, в мороз, там, якщо там більше 5, то не дуже там щось зробиш. Ну, якось стараємося це, але то все-таки якби, фізично трошки складніше набагато, десь 2 години – це максимум, чи півтора, знаєш, ти можеш витримати. Зимою є так само неповторні речі, як і весною, тому що там оця... Це білий цвіт, а там білий сніг, значить, і ця білизна дає ту чистоту, якусь таку неповторність.